885-й день повномасштабної війни Росії проти України. Щиро дякуємо нашим захисникам та захисницям, які цілодобово боронять країну та б'ють ворога. Мене звати Олена Морозова. Далі в ефірі Нацмарафону новини. В лікарні помер 14-річний хлопчик, поранений на Сумщині. Ворог обстріляв Глухівську громаду реактивними системами залпового вогню. Про це повідомили в обласній прокуратурі. 13 людей травмовано, загалом зафіксовано 12 вибухів. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, а також освітній заклад. Ще одна людина постраждала внаслідок російського обстрілу в Білозерській громаді, що на Херсонщині. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. 67-річний чоловік отримав важкі поранення, його шпиталізували до лікарні. І вночі ворог безпілотниками атакував Полтавщину. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Пошкоджено промисловий об'єкт, де виникла пожежа. Люди не постраждали. Українська медична система, попри війну, залишається функціональною, і це передусім заслуга тих, хто рятує життя інших. На цьому наголосив президент України, вітаючи лікарів з Днем медичного працівника. Володимир Зеленський зустрівся з ними в Інституті травматології та ортопедії Академії наук України. Зараз немає у нас в медичній спільноті таких людей, які були би осторонь всієї державної справи захисту України. І ми можемо тільки пишатися вами, пишатися нашими українськими лікарями, бойовими медиками, медичними сестричками та братами, багатьма людьми, які попри всі складнощі працюють, дійсно працюють віддано. Президент України разом із першою леді Оленою Зеленською відвідали національну дитячу спеціалізовану лікарню «Охматдит». Поспілкувалися з дітьми, які проходять лікування. Володимир Зеленський наголосив, незважаючи ні на що, медичний заклад відновлює нормальну роботу після удару росіян. Я думаю, що це хазяїн лікарні. Тисячу 210 російських військових ліквідували Сили оборони України протягом доби. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Також українські захисники знищили 20 бойових броньованих машин противника, 45 артилерійських систем та систему протиповітряної оборони. На рахунку наших воїнів також 11 танків та більше 50 безпілотників ворога. Спочатку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували майже 573,5 тисячі російських військових. Мобілізовані на військову службу вивчають західні зразки озброєння. Як це відбувається, показали підрозділи сухопутних військ. Зокрема, вони опановують бойову машину піхоти М2 «Бредлі». Оператори-навідники на полігоні відпрацьовують стрільбу, а механіки-водії проходять 4-кілометрову смугу зі штучними перешкодами. Інструктори навчають колишніх цивільних не лише військовим навичкам, а й бути готовими до будь-яких несподіванок на полі бою. І зараз навчаюсь на «Бредлі», це є велика різниця. Реально, в «Бредлі» ти просто відпочиваєш, там все автоматизовано, ти просто кнопочки нажимаєш, захопив ціль, навівся, визначив дальність і просто працюєш по мішеням, по цілям. В БП-1 там зовсім інакше. Теоретичне навчання, так, а потім ми через день на стрільби. З усіх положень, стоячи, з засади, на ходу. Чуваю, що оркам буде непорядок. Понад гігават потужності повертається до енергосистеми України після планового ремонту на 13 діб раніше встановленого терміну. До енергомережі підключено один з атомних енергоблоків. Роботи проводилися з завантаженням свіжого та вивантаженням відпрацьованого палива. Наразі триває набір потужності. Як працює перезавантажений реактор, бачив і наш кореспондент Артем Деркачов. У приміщенні, де працює турбіна, спекотно, а на панелі керування зростають показники. Це означає, що один із блоків атомного реактора розпочав свою роботу. Не розгону. Реактор не розганяється, ведеться навантаження енергоблока. Поступове, повільне, згідно наших документів, у нас
Це перший пуск після плавного ремонту, після перевантаження зони, тому навантаження буде йти повільно, ми будемо навантажити ще достатньо довго. Головний інженер Микола працює на атомній станції вже понад 40 років. Розповідає, що відбувається з атомним реактором після перезавантаження і як це в подальшому може вплинути на енергетичну ситуацію в країні. Ми другий енергоблок теж на дві доби раніше пустили після плавного попередженого ремонту, тому це якби... Ми розуміємо, що зараз не час для ремонтів, не час для якихось модернізацій, реконструкції, це час для того, щоб блоки працювали і видавали електроенергію. Уже почалися якби поліпшення, вже наші обласні енерго коригують наші графіки відключень в меншу сторону, тобто вже більше буде часу на видачу електроенергії, менше на знеструмлення. Планову ремонтну компанію енергетики завершили на 13 діб раніше встановленого терміну. Відтак енергосистема України отримала 1 гігаватт електроенергії, що має позитивно вплинути на ситуацію зі світлом. Питання ж не просто, знаєте, як скоротити ремонтну компанію, а це ж скоротити таким чином з дотримання всіх вимог ядерної радіаційної безпеки. Тому майже 2 тижні скорочена ремонтна компанія. І сьогодні пуск блока насправді відчула вся Україна. Нині на підконтрольній території України працює 9 енергоблоків, а разом із тим триває і будівельна компанія 4 нових атомних реакторів. Зараз ми 3-й, 4-й блок фактично доводимо до стану, коли його можна буде починати монтаж обладнання, як тільки Верховної Ради буде прийнято відповідний закон. Ми наступного дня починаємо монтаж обладнання. Частина обладнання у нас є, по частині обладнання зараз приймається рішення, тому що не вистачає. Тобто перспектива добудови 3-го енергоблока 3 роки, вона реальна. І про це вже озвучували раніше. І це те, що ми знаємо, як робити, можемо зробити, і ми це зробимо. А от скільки енергетики планують відновити за цей рік, міністр називати цифри утримався. Але озвучує досить оптимістичний прогноз. Обмеження внаслідок чого? Та обмеження всі внаслідок ударів, ракетно-дронових ударів. Тому... Залежить, знову ж таки, від масштабів тих ударів в подальшому. Але, дивіться, я точно впевнений, що навіть при таких ударах, при пошкодженнях, ми дуже швидко будемо їх усувати. Насправді, підсилення є і в системах ППО, і плани з точки зору того, що коли ми будемо розуміти можливості, скажімо, максимального захисту, да, від, зараз говоримо про ударів, перш за все, там, ракетами, дронами, то, повірте, ми зробимо все від нас залежне, щоб додати генерацію, щоб відремонтуватися і стабільно пройти зиму. Дефіцит через великі руйнування внаслідок масованих російських атак нині становить щонайменше 9 гігаватт. Торік енергетикам вдалося відновити 3,3 гігаватта генерації. Скоріше за все, це трудовий героїзм і натхнення робітників, які працювали. Хотілося, щоб ця відповідальність і відчуття це було і в мирний час. Тому що в мирний час про нас інколи забувають, а коли настає потреба, тоді згадують. Тому зараз, незважаючи на ці обставини, дуже приємна це увага до і нашої професії, і нашої діяльності. Відтак, за дострокове завершення ремонтної компанії атомного енергоблоку фахівців нагородили державними відзнаками. Та майже кожен із них каже, працюють не заради нагород. Артем Деркачов, Вадим Роховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини. Експерти МАГАТЕ не зафіксували жодних аварій на українських АЕС. Про це йдеться в заяві Державної інспекції ядерного регулювання. Усі енергоблоки атомних електростанцій, що перебувають на підконтрольній Україні території, експлуатуються відповідно до встановлених регламентів та графіків навантаження. Натомість виникла проблема з трансформатором струму на відкритому розподільчому пристрої у 330 кВт. Інцидент стався на південноукраїнській АЕС. І саме про це повідомив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гросі. Персонал станції оперативно ліквідував пошкодження та підключив другий енергоблок до української енергомережі. У заяві МАГАТЕ не було жодної інформації щодо будь-яких інцидентів на українських атомних електростанціях, які могли б призвести до аварії з радіаційними наслідками. Технічне рішення для відновлення транзиту нафти російського «Лукойлу» через Україну запропонував прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо в розмові телефоном з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем.
Відновлення транзиту російської нафти надзвичайно важливим для нафтопереробного заводу «Словнефть». У прес-службі глави словацького уряду повідомили, проблема у тому, що альтернативні джерела нафти є більш дорогими і можуть бути технологічно непридатними. У найближчі дні, цитую, триватимуть інтенсивні переговори на найвищому політичному та професійному рівні. Кінець цитати. Угорщина та Словаччина отримали винятки з загальноєвропейської заборони на імпорт російської нафти після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але Київ нещодавно розпорядився припинити транзит нафтопродуктів компанії «Лукойл» через нафтопровід «Дружба». Єврокомісія передає Україні 1,5 мільярда євро від заморожених активів РФ. Це лише перший транш. Гроші спрямують через Європейський фонд миру на компенсації країнам ЄС за постачання військової допомоги Україні. У Єврокомісії нагадали, що в межах запроваджених проти РФ санкцій були заморожені активи Центрального банку Росії. Вони знаходяться на території ЄС, тож це призвело до накопичення прибутків. Євросоюз у червні погодив використання частини надприбутків від заморожених російських активів на військову допомогу Україні. Рішення схвалили попри опір Угорщини. Без газу, без гарячої води та можливості готувати їжу. З початку липня так живуть мешканці однієї з багатоповерхівок Дніпра. Ситуацію досліджувала моя колега з Дніпра Ніколь Савченко. Мешканці п'ятиповерхівки по вулиці Січових стрільців 86 без газу вже третій тиждень поспіль. Плита і колонка. Гаряче постачання, готувати їжу неможливо, купатися нормально неможливо, це тільки так відерця та гастрюльки і все. Як обхожусь? Як обходжусь? Донька привозить мені інколи, готує в себе вдома і привозить мені поїсти. Але ж вона не може весь час, газу немає, електрика теж під питанням. Так що мені, котел купувати? Серед мешканців будинку багато літніх людей та родин з маленькими дітьми. Бабусі кажуть, як же ж це жити? Ну, по-перше, у них нема мікроволновки, нема якогось приладу, щоб якось нагріти воду. Наприклад, світло вимикають. Як людям жити? У мене маленька дитина, котрі 4 роки. Кожен день їй треба скупати, приготувати. А діти, вони у їді дуже переборщики. Раніше це було все не газу готували, а зараз немає ні газу, та й світло вимикають. Мешканці будинку кажуть, все почалося 8 липня з планових ремонтних робіт. Вивісили нам оголошення, що робитимуть профілактичні ремонти з 8 по 12 липня. 12 липня закінчилось. Прийшли ці два слюсарі, перевірили у мене газові прилади, все нормально. І зникли. Відтоді газу у квартирах немає. Люди почали звертатися зі скаргами в різні інстанції. Я звернулася в службу газу міського, написала заяву. Я була в мерії, вони кажуть, не мають впливу ніякого на сучасну структуру. Я була в облраді, теж саме, та сама відповідь, що вони теж не мають ніяких речагів впливу на них. Натомість в енергетичній компанії кажуть, усі ремонтні роботи провели вчасно. Однак повернути газ в оселі поки що не можуть. І ось чому. Якщо ми говоримо про вимоги правил безпеки систем газопостачання, це один з ключових документів, який регламентує нашу діяльність. Якщо звертаємося до пункту 7.17 правил безпеки, можна дізнатися, що усі об'єкти систем газопостачання, а також газове обладнання після відключення і після підключення, перед підключенням до діючих газопроводів, підлягає візуальному огляду і виконанню контрольного пресування повітря. І додають, виконати все вище перераховане не можуть, бо немає змоги фізично потрапити в більш ніж десяток квартир у будинку. Саме тому, згідно чинного законодавства, ми не можемо в повному обсязі відновити розподіл газу даного будинку. І зможемо це зробити виключно після того, як отримаємо доступ в кожну оселю, перевіримо візуальним оглядом газові мережі та прилади, здійснимо контрольне опресування на предмет наявних витоків газу з внутрішньобудинкової системи газопостачання. Та потрапити в усі квартири справді непросто. Наприклад, у нас тут є пара, вона служить ЗСУ. От вони їх називають безвідповідальні. Вони служать ЗСУ, у них там якась ротація. От зараз вони ще все покинуть захищати, і приїдуть, тому що їм треба
впустити в квартиру. І хоч мешканці в будинку запевняють, що єдиний вихід – це перевірка всіх квартир без винятку, самі люди впевнені, є й інші варіанти. Ми звернулися до адвоката за допомогою. Ситуація незаконна насправді. І тут в діях представників газової компанії є порушення. Справа в тому, що закон про комунальні послуги, він не передбачає відключення абонента за те, що, наприклад, його сусіди щось там невірно зробили. Трубу можна відрізати, можна встановити якийсь кран, перекрити, опломбувати його. Ну, тобто є безліч варіантів, за якими можна припинити постачання газу до квартири. Адвокат пропонує мешканцям п'ятиповерхівки наступні дії. Я рекомендую звернутися до керівництва, вищого керівництва газопостачальної компанії, яке, скоріш за все, не в курсі того, що відбувається тут на місці. Далі можливо подавати скарги до міністерства, яке надавало їм ліцензію на відповідну діяльність, і так хай вони також розбираються з цими скаргами. Ну і наостанок можу рекомендувати подати позовну заяву, в якій ви, скоріш за все, будете праві, і, скоріш за все, ви її виграєте. Однак проблема позовної заяви полягає в тому, що вона буде доволі довго розглядатись. Також адвокат радить вчасно подавати показання лічильників та просити енергетичну компанію зробити за ними перерахунок заборгованості, аби не довелося платити за газ, якого не було. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини». Героїчні професії янголи війни. Нову поштову марку до Дня медика запустила «Укрпошта». Це продовження серії, яку було започатковано у 2023 році. Цей рік присвятили медикам, які кожного дня без свят та вихідних борються за людське життя. Детальніше Анастасія Гриненко розкаже. Це вже не перший проєкт, присвячений медичним працівникам. Таким був випуск «Передова» під час COVID-19. Але марки «Янголи війни» є особливими, адже вони присвячені медикам, які загинули під час війни. Цей випуск є благодійним. 5 гривень з кожної марки підуть на допомогу українським шпиталям по всій території країни. Марковий аркуш складається з марок «Медики на полі бою» та «Медики в операційній». На зображеннях – лікарі на передовій та в гарячих точках. Вона для мене є дуже вагомою, дуже пам'ятною, тому що на одній із марок знаходиться наш евакуаційний автобус «Австрійка», на якому я вже більше року працюю. І це моя дуже особиста і велика, можна сказати, і трагедія, і перемога. В одному з рейсів евакуаційний автобус, на якому медики перевозили поранених бійців, зіштовхнувся з вантажівкою. Цей автобус названий в пам'ять про загиблу посестру, яка загинула під час виїзду на евакуацію в червні 22-го року. І, власне, на тому рейсі також я була. Тому доволі болісна подія, але сьогодні така радісна. Тираж цього випуску – 100 тисяч примірників. Придбати таку марку можна у відділеннях поштового зв'язку, а також у поштовому маркеті. Ця благодійна марка буде спрямована на поновлення цих лікарень, які, на жаль, потерпають кожен день, втрачають обладнання, втрачають життя лікарів. І ми дуже раді, що ми змогли долучитися разом з усіма українцями, які сьогодні будуть купувати цю марку, до цієї справи. Спеціальні урочисті погашення марок одночасно пройшли у різних містах України. Для мене це теж особисто, я сам з родини лікарів. Все дитинство провів в лікарнях, тому я знаю, що це таке, знаю, що таке чергування, знаю, що таке операційні. І тому ще раз хочу подякувати всім лікарям, які рятують життя, рятують кінцівки наших військових і повертають їх до нормального життя. Анастасія Гриненко, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.